влаштував осенью на концерт «Пісня буде поміж нас» Народної хорової капели «Дніпро». Сьогодні ми перейдемо у світ, де музика стає мостом між серцями і душами. Назва нашого концерту відображає те лише рядок з легендарної пісні всесвітньо відомого композитора Володимира Євсюка, твор якого ви сьогодні почуєте в нашій концертній програмі, а й вічну істину про те, як пісня зближує нас, незалежно від обставин. Перед тим, як ми розпочнемо, дозвольте нагадати про декілька організаційних моментів. Ви могли звернути увагу, що на вході ми поставили скриньку. Якщо у вас є бажання, можете долучитися до збору для Збройних сил України. Також хочу нагадати, що, будь ласка, переконайтеся, що ваші мобільні телефони вимкнені або переведені у беззвучний режим, для того, щоб усі могли насолоджуватися концертом без забав. У разі повітряної тривоги ми просимо всіх перейти до укриття. Отже, ми бажаємо вам незабутньої години, наповненою музикою, яка залишить відбиток у вашому серці. І відкриваємо нашу концертну програму надзвичайно світлою композицією від одного з видатних представників української музики – Кирила Стецерна. «Благослови душа моя, Господа» – це 103-й псалом із псалтиря, пісня про красу і велич Всесвіту, псалом про сотворіння світу. Зараз ми переживаємо складний період війни. Ми бачимо, як страждає наш народ. Ми стоїмо перед стіною нерозуміння, як це можна змінити. Але серед цього всього ми віримо у відновлення справедливості, молимося, щоб наша перемога була скорішою і настав мир. Кожен день ми дякуємо нашим захисникам за те, що можемо жити і творити. Милість Божа не зупинилась, навпаки, зараз вона ще більше сяє серед нас і діє в нас. Покаяння, відкрий мені двері.
життєдавче, диригує автор. Oh, yeah.
цікавими, надвіжні філософської релігії проблеми, які він вирішував з позиції сучасності. Яскравим прикладом цього є твір «Отче наш», який є не просто музичним шедевром, але й дивовижним символічним зразком, що має велике духовне значення. Всі ми добре знаємо цю молитву, адже вона звучить у християнських богослужіннях по всьому світу. Композиція наділяє текст особливими нюансами через музичну інтерпретацію, де кожна нота і кожен акорд відіграють ключову роль у передачі емоційного звучання молитви. Тож, до вашої уваги, «Отче наш», солістка Аліна Сердей.
нашого хормейстра Ігора Кирика. Пан Ігор солісткою Аліною Онанков представить нам свій твір, який безсумнівно торкнеться кожного серця у залі. Коли закінчиться війна, друга частина із вокального тріптику на слова Інни Вандаловської та Ігоря Кирика «Вперед до перемоги», який був створено на очах повномасштабної війни. Виконує автор. Thank you.
вами знайомою і займатися творчістю поруч. І тепер, змінивши нашу тематику, ми раді представити вам наступний номер. Жіночий ансамбль Народної хорової капели «Дніпро» виконає пісню «Венс Шілабмі», музику та слова до якої написав Ренді Ньюман, аранжування Філіпа Локсона. Ця пісня знайома багатьом, завдяки її зворушливому звучанню у фільмі «Історія іграшок 2». А соло виконає маленька талановита дівчинка, учениця дитячої музичної школи номер 4 Алла Ліпенцові. Тож, запрошуємо вас на мить поринути у світ дитячих мрій. Концертмейстер Марія Кобут. Це більше, ніж музика. Це заклик до радості та святкування життя.
Створити яскраву атмосферу слави нам допоможе ударник Віталій Тудор. Oh.
дня народження славетного полковинця, героя України Володимира Єрмісюка. Незважаючи на те, що доля виділила легендарному композитору лише 30 років життя, за такий короткий час він написав майже 150 пісень. Сьогодні ви почуєте у нашому виконанні творів Єрмісюка в сучасному аранжуванні Романа Мельника. Ми маємо надію, що вже у червні здійсниться наш грандіозний задум заспівати з оркестром нашим. А поки інструментальний супровід – це записи симфонічного оркестру. Перша пісня програми – «Водограй». Відомо, що створюючи її, композитор втілював натхнення від косівського водоспаду. Виконує народна хорова капела «Дніпро» солістка Анастасія Невітюк. Володимира Єрмісюка. Представимо до вашої уваги пісню «Я піду в далекі гори».
була створена Володимиром Юсупом у 1968 році, коли він ще був студентом Чернівецького медичного університету. Композитор написав слова у потязі, повертаючись зі міської мандрівки до Чернівців. Спочатку пісня мала назву «Мила моя», і з часом перетворилася на один із символів української естрадної музики. Згодом вона стала справжнім хітом і зазнала численних аранжувань та переспівів, завдяки чому не втрачає своєї актуальності сьогодні. Сольну партію виконує Віктор Загородній. Thank you.
стала однією з ключових композицій з її знаменитого альбому «Пісні Володимира Івасюка», співає Софія Родарко. А зараз для вас її виконає не менш яскрава солістка Вікторія Йотка. Солист та оновитий та романтичний барантон.
пам'яті та тісного емоційного зв'язку поколінь. Цей твір Івасюк присвятив талановитій поетесі Галині Тарасюк, з якою зустрівся у 1970 році. Робота над піснею, яка вдало втілює душевність та народну мелодійність, була завершена вже в наступному році. І з тих пір вона не перестає вражати слухачів своєю актуальністю та глибиною. Пісня буде поміж нас, не просто слова, а обітниця, що музика завжди об'єднує нас. І хоч Володимир Івасюк пішов до життя занадто рано, він встиг подарувати нам неймовірні пісні, в яких він продовжує жити. Отже, пісня буде поміж нас, солістка Вікторія Тихарюк. Звісно, це «Червона» вона написана Володимиром Івасюком
яка за легендами цвіте лише раз на рік і може дарувати вічну любов. Це романтичне послання і мелодія, яка глибоко врізається в душу, швидко завоювала серця слухачів. Володимир Івасюк, тонкий знавець людських емоцій, присвятив цю пісню своїй одногрупниці, привідкриваючи таємничі двері своїх почуттів до неї через музику. Тож всім відомі рядки співайте разом із нами і нашими яскравими солістами Михайлом Романовим, Анастасією Мітюк та Вікторією Декалюк. Національного університету імені Тараса Шевченка на чолі з Надією Євгенією
Максименко за все ті, що концерт вела Євгенія Бажмаєва. Дають нам можливість займатися тим, чим ми займаємося.